всі належним чином копії документів, які знаходяться в управлінні, і які були основою для прийняття даного рішення, знаходяться. Перше. За ухвалою Вінницького міського суду у слідчому. Друге. Скановані і знаходяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, в нашому випадку релігійних організацій. Третє. В ухвалі Вінницького окружного адміністративного суду з приводу неправомірності дій управління. Далі. Щодо впливу на свідків. Управління не може вплинути на свідків, оскільки і слідча неодноразово брала відповідні допити, і свідки ніяким чином від мене не залежать ті, які стосуються матеріалів справи. Щодо уникнення начальника управління від допитів. По-перше, дивує те, що в клопітанні, яка надана слідчою, зазначено, що начальник управління відповідно до статті 63 Конституції України не давав свідчення. Насправді, в матеріалах справи повинно бути три протоколи допити начальника управління. І четверте, що стосується неявки 2.10 на допит. В цей час відбувалася робоча нарада у голови обласної державної адміністрації, і саме начальник головного управління національної поліції у Вінницькій області, який був присутній на цій нараді, затримав для того, щоб я своєчасно прийшов до слідчого. Тому ми просимо в клопотанні відмовити, оскільки управління не зволікає з наданням показів, оскільки начальник управління своєчасно був присутній на допити у слідчої, однак в клопотаннях щодо даного запобіжного заходу протоколів допиту начальника управління немає. Просимо в клопотанні відмовити.